Усім привіт, вітаю! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія. Сьогодні ми почнемо з вами новий вишивальний тиждень, другий цього року. Поки я йду за планом, другий з другого тиждень починаю знімати. А сьогодні понеділок, 9 січня. Дивіться, яка на календарі характерна картинка. Просто портрет після свят. І в мене тут ось такий ось проєкт. Ніяк я не візьмуся на щось серйозне, не знаю, з чим це пов'язано, що я ніяк не зберуся. Іграшки від Фрузелка ви вже бачили, там ви можете бачити залишки, які я ще не зібрала, про те, як є. Сподіваюсь, сьогодні з цим розберуся, і в мене така ось іграшка, така хатка. Прев'ю, на жаль, не зберіглося воно вже у смітнику. У смітник мене, будь ласка, не змушуйте, я не полізу. По то прев'ю. Це ще була стара збірка цих наборів, коли прев'ю було у вигляді стікеру на обкладинці. Тож, бачите, є все ж таки деяка незручність, що прев'ю не зберігається. Тому що пакет той одноразовий, то не можна його використати вдруге, втретє, він просто валяється і його треба викинути. Проте Чарівна країна вже цю помилку виправила свою, ну не помилку, а просто такий невеличкий мінус, що їм велике дякую. Прев'ю залишається з нами стільки, скільки це потрібно. Ну, тут можна заморочитися, вирізати, проте я не заморочувалася, я просто розумію, що тут такі зрозумілі будуть кольори, я це вишию. Схема в мене прикріплена на моїй магнітній дошці, і я вже не можу вишивати на папері без неї. І в мене тут лінійка допомагає мені зрозуміти, де я знаходжуся. І помилок в мене не буде. Я вирішила, дивіться, я вже трошки пошила вчора, я вирішила не заморочуватися з мононіткою, чи як то правильно казати, з монониткою. Не заморочуватися, а шити звичайною бісерною. Тому що тут я зроблю так, що буде не видно тих переходів, бачите? Проте видно, як вона подряпалася. Треба, що, яка порада? Швидко її вишивайте і прибирайте. Ось, щоб вона не дряпалася з внутрішньої сторони, а з зовнішньої, ну, цього вже не можна ніяк виправити. Що вам скажу? Це класна іграшка, не потребує покриття лаком, проте, ну, будемо сподіватися, що буде довго служити. Я купляла її ще за адекватною ціною, зараз ціна не те, щоб адекватна, ну, велика за цю іграшку. Роботи тут не так багато. Комплектація тут, до мене повернувся оцей мій улюблений органайзер з травичкою. Чому він мені так подобається, не знаю. А ось дерев'яна основа, кільце ось таке, що об'єм робить ці іграшці. А поверх така пластикова з вишивкою, теж буде об'ємні хати такі вишиті, і там хатка, і там. Ось це дівчата фарбують і оформлюють окремо, проте я це приклею на задню сторону. Ось тут ще йде фетр, так, бісерна нитка, і я тут її використовую від собі. Зараз, може, я її приберу, проте я не точно буду, скоріш за все, шити і далі. Мені, може, і не хватить, тому що я шию удві. Це така звичка, може, це не треба, може, треба, проте я так роблю, так вже звикла. І закріпити зручно, і так далі. Кольорів тут небагато, 7, проте я завела такий маленький, величенький органайзер. Вчора висипала багато бісеру, можна сказати, що все висипала. Сподіваюся, мені досить буде. Проте дивлюся, роботи тут небагато. Ось все, що я можу сказати, поки початок тижня я ось працюватиму над цим будиночком. Всім привіт! Сьогодні, можна сказати, вже середа, проте ще вечір. Для мене вівторка. Сподіваюся, що ще щось вишию.
Сьогодні я не дуже багато вишила, проте встигла вже вступити дві гри. Просувайка та 150 процесів для вишивки. Оце моя відпочивалочка, поки відпочиває, тому що дали 10 завдань цікавих дуже. І це я поки що відкладаю. Вишила сьогодні два ряди. На пластику, до речі, я ж не показувала. На пластику я вже вчора закінчила. Ось так воно виглядатиме. Дуже об'ємно та красиво. Мені дуже подобається, як воно виглядає вже. Що хотіла сказати? Хотіла сказати, що красиві іграшки, ці об'ємні. І хотіла сказати, що новий старт я почала. Це ось такий банер. Дуже сподобалося мені вишивати банери. Так, я зараз це закрию, щоб не змішати бісер і не втратити, бо я вже всі пакетики останні висипала. І поки що про цей банер. Хочу я вишити його. Не знаю, чому мені сподобалося вишивати банери. Це щось незвичайне таке. Тож я вишиваю. Трошки замінила я основу. Тут іде у наборі. Може, вона колись була 25 років тому, коли набір компонували біла, проте зараз вона як слонової кістки. Я щось не подумавши, замінила на білу. Ну, нехай буде біла. Не знаю. В мене буде біла, коротше кажучи, тканина. Десь я ось відклала, воно впало. Мені вже біла тканина валяється. Ось, вже організувала процес. І потрохи сьогодні почну вишивати його. Скільки встигну, стільки встигну. Все інше шитиму завтра. Тим паче в мене завдання вишити 100 хрестиків на новій роботі. І це буде саме це завдання, яке я зараз виконую. Сьогодні середа, 11 січня, Всесвітній день дякую, написано на календарі. Тож, дякую усім. Усім всього найкращого. Ну, проте це не кінець відео, це середина вишивального тижня. Хотіла показати вам, скільки маю вишито. Ладно, покажу. Потім вже коробка тут стоїть. Це приз, який я виграла в грі «Просувайка». І така велика коробка, я навіть її не... Дуже здивована і дуже-дуже схвильована відкривати таку велику коробку. Я розрізала її, проте ще не відкривала, згадала, що треба ж записати розпаковку. Тож давайте розпакуємо. До речі, у новому сезоні просувається, я теж пробую свої сили. І ще там одна гра, дуже цікава, я теж пробую свої сили, вже декілька завдань я виконала. Дуже цікаво. Тут у мене багато паперу. Ух ти, дивіться, яка краса. І такі дерев'яні. О, це мені теж були такі дерев'яні органайзери. Аж три штуки. Ого, клас. Так. Мені здається, що це фірма Embroidery Crafts. Я так знімаю. Дивилася перед тим, як знімати, знайшла такі органайзери, виробляє Embroidery Crafts. Мені дуже подобаються в них такі набори. Навіть один в мене вже є, я в подарунок отримала. Такий дракон на дереві вишивається, на фанері. Дуже цікаво. А тут такий в мене великий паркувальник. Уявляєте, на 210 ячейок. Це ж можна припаркувати все, що завгодно. Можна усі процеси. Хто не вишиває, наприклад, як я, поки що не вишиває багатокольорові процеси, то може це знак, що пора вишивати. Проте для мене це поки що не знак, тому що в мене є що вишивати з моїх робіт. Який гарний, великий, дерев'яний. І тут як такий йде, як шкатулка. Зараз ми все побачимо з вами.
Ух ти, дивіться, і такі органайзери. Дивіться, на 8 відсіків. Може, це для примітивів, дуже красиві. І дуже красиво вони антуражно, дивіться, виглядають на роботах, на фотках в Інстаграмі. Дуже красиві, а можна усі задіяти в одній роботі, як вам буде завгодно. Дуже класні, дякую. Прям дуже схвильована. Дуже красиві, красиво вони виглядають, дуже класно вони пахнуть деревом. І різні кольори, дивіться які. Тобто під настрій, під роботу, під основу можна обрати собі той, який підійде найкраще. Навіть і не вірю, розпаковую і не вірю, що це мені такий просто королевський подарунок. Інакше ніяк не можу назвати. Зараз відкрию далі, вибачте, що ще лещу, тому що такі влогові відео неможливо зняти звук окремо. Ось такий, дивіться, органайзер. Паркувальник. Дуже цікаво. Мені, до речі, це цікава новинка була. Ух ти, клас, тут дуже класно паркуються, дивіться, голки. Пробую паркувати. Одне задоволення. І такі маленькі дірочки. І не буде так воно, як в мене у паку випадає. Дуже красиво. Я просто у захваті. Навіть і не мріяла про таке. І бачите? Ну, я бачила цю новинку, проте... І не... Ух ти, а тут іде ось так. Дивіться, яка краса. Хто б міг подумати, що це така буде шкатулка крута. Це як міні-комод. Мені, мабуть, Всесвіт каже, що комод ставити нікуди. Тримай ось таку красу, що заспокойся вже. Ось, і тут можна теж бобіни складати. Не перевершено. А дивіться, ось тут можна ці губки, може, і замінити з часом. Власноруч це відклеїти. Ну, проте я нічого зараз відклеювати не буду, а вже ж я... Навіть і не думала, що тут йде як шухлядище, дивіться. Де можна зберігати. Давайте поставимо бобінки, щоб було якось... О, дивіться. Краса. Ось так, декілька поставимо і закриємо. Все. Це річ для вишивальниці просто дуже потрібна. Я навіть і в такому захваті звук записую одразу, тож усі емоції, як ви бачите, в мене такі не дуже інформативно вийшло, проте як є, я дуже-дуже рада отримати такий подарунок і ще приз виграти такий. Це дуже класно і в мене настрій плюс 100. Він і був гарний, а тепер він дуже гарний. Тож дякую Embroidery Craft за такий подарунок у нашій грі, що ми можемо так мотивуватися вишивати і натхнення за таке натхнення. Посилання на Embroidery Crafts я залишу в інфобоксі обов'язково і на всі ігри також залишу і на канали Ріни, хто гру цю веде, теж усі посилання будуть в інфобоксі, подивіться, будь ласка. Якщо у якогось посилання з тих, що ви чуєте, немає, напишіть мені у коментарі, то просто я випадково забула додати, проте сподіваюся, все буде гаразд. І це такий приємний, такий мотивуючий елемент сьогоднішнього дня. Вчора я теж мотивувалася, дивіться, і вишила ось скільки. Вишила трошки більше, аніж 300 хрестиків на новій роботі на банері. Трошки допустилася помилок, дві виправила, одну залишила, ну, буду якось дивитися.
дуже класно вишивається, дуже задоволення. От тут металік іде у бленді, тут ідуть, ну, не такі звичайні зелені, тож ось вони в мене ось так організовані, ось таку штуку. Коса, я зрозуміла, до мене дійшло якось 3 роки тому чи 4, на що воно. Ну, якось так. У мене був чохолок, я його зняла, тому що діаметр маленький п'ялець, і воно закриває робочу поверхню. Ну, поки так. Якщо відкладатиму, то чохолик назад одягну, від мене на кріслі лежить. Ось такі в мене цікаві новинки. Тож, зараз середа, сподіваюся, щось вишию, і завтра побачимось, а для вас це просто одна секунда. Виконала я норму у грі на цій роботі 600 хрестиків, та треба її відкласти. Три завдання вдалося виконати на цій роботі. Тож я її прибираю, зараз чохолик надягну і приберу до наступного тижня, до нових завдань. А зараз я дістаю свій шкалет зі шкафу, так називаємо, і це ось такий багряний чарівник. Мені дуже подобається ця робота. Я скажу вам, чому я на дні не працюю так, тому що в мене там з ключем проблема. У ключі, коротше кажучи, там ключ від Dimensions, а в мене Classic Design. І я не можу це правити вручну. Коротше, зараз буду боротися, тому що на ній треба виконати 400 хрестиків, та зараз в мене ще завдання буде виконати на півхрестики, тож зараз працюватиму над цією роботою. Зараз на всяк випадок я прикладу кодове слово, щоб потім зробити стоп-кадр. Раптом ось. Там стільки завдань, не знаю, як це зробити. Ну, поки навчимося, то навчимося. Проте я із задоволенням рада, що гра мене спонукає, і я перейду до цієї роботи трошки пошити. Всім привіт! Сьогодні субота. Я вчора вишивала трошки та забулася показати. Ось в мене такі просування по чарівнику. Зробила йому шляпу та на півхрестики по завданню треба було робити. Ось я зробила. Ну, я рада, що є гра, тому що просування ідуть. Якось він просувається, і мене це радує. Вже лице ось почала. І з наступними завданнями також буду його просувати. Також я вчора через завдання знов зробила ось таку іграшку, доробила свою іграшку, дошила. Нарешті вона довго лежала в мене, вже відкритий цей набір. Там щось розпечатано, вже треба було, коротше кажучи, зробити. Я ось зробила. І дуже рада тому, що вже дошила його, зараз буду збирати. Тому що завдання таке – зібрати прикладну річ. Ось зараз цим я і займуся. Після того, як я прикладну річ зберу, я зможу, мені треба виконати наступне завдання. А саме зробити 200 хрестиків на літньому сюжеті. І я достала свій такий красивезний сюжет. Ось цей мені дуже подобається, я якось купила, ось так натхнення було, купила собі набор і його якось одразу відкрила і почала. Це окреме задоволення, вибачте, діставала прев'ю. Ось таке буде в мене, вийде такий малюночок. І в мене ось вишита ця сама розочка. Шитиму 200 хрестиків, зроблю на цьому красивому сюжеті. Проте в мене мрія така на природі сісти та шити ось цей сюжет. Не знаю чому, ну така мрія є. Нітки до нього, бачите, які, ой, все впадає, вибачте. Красиві кольори, такі фіолетові, такі ніжні, такі, наче вечірні літні квіти, знаєте, ось такі. Ну, от такі справи в мене. Такі просування. Ось я дошила свою норму, яка випала в мене у грі, та трошки я приберу поки цю роботу. Робота шиється з задоволенням, легко, проте вона така літня-літня. Якби не завдання, то я б її зараз і не виймала. Ось така робота. 200 хрестиків я зробила, на півхрестики троянду закрила, та
трошки ще додала. Ще в мене з'явилася така новинка, такі нові магніти, ось ці, бачите. Зараз однією рукою без штативу, проте, бачите, як вони виглядають на роботі. Ой, вони такі дерев'яні, ці магніти. Зараз я до роботи їх додам і прикріплю, та буде друге включення. Ось так я прикріпила, дивіться, як вони виглядають на роботі. Ось такі. Там дуже невеличкі такі магніти. Ну, проте я не думаю, що це дуже прям так аж уж і незручно, проте нормально. Ось так ось виглядає. Зараз я їх прикріплю собі назад на штатив, та потім до якоїсь роботи все ж таки вони пристануть. Голки магніти, це зараз перевіримо. Нормально, бачите? Це з новинок від TMC. Я купляла їх з рук, тому що ціна була дуже-дуже класна. Менше, аніж у магазинах, так вийшло. Я їх і придбала. Чомусь мені вони сподобалися, цей моточок ниток. Такі вони не маленькі, хай будуть. Та ще я отримала свій другий подарунок у грі просувайка. Дивіться, ось таку іграшку. Дівчина зробила. Ой, красива іграшка. До речі, я спитаюся, якщо ця людина робить такі іграшки на замовлення, я додам посилання в інфобоксі, де можна такі придбати. Ось такі коробочці з соломою штучно прийшли. Зараз відкрию і вам покажу, як виглядає ця новорічна кулька. Цього року в мене прям дуже багато подарунків. Аж незвичайно, незвично. Ось так ось виглядає така кулька. Дивіться, так охайно воно зроблено, дуже красиво. Такий котик, ручка така красива, можна на ялинку повісити або туди, куди ви хочете. Ось так красива така штука. Дякую, мені вона дуже до душі, така тепла, приємна, бо зроблена. Як тут написано, зазначено, вручну. Я її вже діставала, брала та чекала вона, поки я запишу вам відео. Я ось записала вам таке відео. Ось.